виконавець Державної виконавчої служби в Приморському районі. Відповідно до статті 6 Закону України про виконавче провадження, вийдіть до людей і проголосіть їм їхні права. Жодна ваша виконавча дія, яка порушує права осіб, що приймають участь у виконавчому провадженні, є неправомірною. Оголосіть, будь ласка, рішення, на підставі якого ви займаєтеся зараз конфіскацією.